Досягти гармонії, зарядитися позитивом і енергією вранці, бути здоровим та щасливим допоможуть ранкові заняття йогою. Фізичні вправи йоги не займуть у вас багато часу, але змінять життя на краще. Знайомити з йогою нас буде професійний інструктор йоги Микола Сукович. Для тих наших глядачів, які ще не знайомі з йогою, розкажіть, будь ласка, що таке йога? Йога з собою підрозуміває, ну, це як наука, це ближе так комплексний підход має к собі, тобто це касається і оздоровительних практик фізичних, і дихальних упражнень, також це касається образу життя, питання, сна чоловіка. Як ранкові вправи йоги впливають на наш організм? Яку дію вони мають? Ну, очень хорошее воздействие, пробуждаться желательно раньше восхода солнца, придает бодрости, силы, то есть тело с утра, оно не настолько подвижно, как с вечера, поэтому сам ритм практики должен быть более таким расслабленным, размеренным. Благоприятно влияет на все системы организма, на гормональный фон. Часто мы можем побачити, что вправи йоги выглядят дуже складно. И здається, что необхідно мати дуже хорошу гнучкість, щоб займатися йогою. Чи так це насправді? Хто може займатися? Любой человек может заняться. Настолько универсальный подход йоги каждому адепту, что применимы, ну, многие какие-то возможные приемы от самых начинающих до более сложных вещей. На самом деле все естественно происходит в теле, не нужно через что-то там, ну, глобально переступать. Нужно это ощутить, поймать, как говорится, такой на сленге йоги поток. Вот. Йоги сейчас, ну, это и хорошо, и плохо, ее много. Плохо, если это, ну, скажем, такой, как йога-фастфуд называется. Вот. Ну, нужно найти своего преподавателя, ссылаться больше на традиции, то, что приходило из Индии. Потому что на Западе не вся йога та, которая йогой называется. А что вы думаете про флай-йогу, например, в гамаках? Ну, повисеть, расслабиться тоже прикольно, но это не йога, скажем, ну, так скажем. Покажете нам кілька вправ, добре? Даний комплекс доступний кожному початківцю, незалежно від рівня підготовки. Відновлює гнучкість суглобів у різних напрямках і надає тонус основним групам м'язів. Цікаво, що назва напрямку «хатха-йога» складається з двох коренів. У перекладі з санскриту «ха» означає «сонце», «тха» означає «місяць». Два протилежних потоки енергії, які взаємодіють між собою, об'єднуються та створюють все різноманіття Всесвіту. Йога – система, яка прийшла до нас із давніх часів. І хоча вправи йоги дуже плавні та спокійні, вони надають комплексну дію на весь організм. До речі, якщо дозволяє погода, ви можете займатися йогою і на свіжому повітрі. Дорогі друзі, бажаю вам вдалої практики. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі в ефірі.